Спека повертається. Знову стовпчик термометра перетнув відмітку плюс 35. І найближчий тиждень на жителів області чекає задуха. Чи готові до цього дніпряни? Спеку я переношу важко. У мене вже вік такий, що вже все важко. Хочемо вже осінь зниження температури. Якщо порівняти з тим, що було 30 років тому, 22-25 була нормальна температура, то 30 важко переноситься. Взагалі для мене спека – це дуже важко. Я вже дуже очікую осінь, щоб якось проще було. Писали, що сьогодні знову починається відключення світла, але ми якось вже підготовлені, повербанки, якось простіше вже. Підлаштовуємось одягом, підлаштовуємось знаходженням в тіньовій частині, більше води, більше і менше активностей, на жаль. Але ж, ну так, раді, не раді, тут не скажеш якось, а як є, так є. Хочеться, щоб прохолода повернулася і відключення не було. А скільки ж триватиме спека, ми запитали у синоптиків. Експерти запевняють, до 26 серпня не варто чекати на зниження температури. І на значні опади теж. Температура відчутно не знижиться. Якщо на початку тижня вночі 18-23, в день 32-37, в найспекотніший день 22-го буде до 37 в день. І потім 15-20 ночі, в день 30-35. Спека повернулася не сама, а з відключеннями світла. А все через те, що люди вмикають кондиціонери, аби врятуватися від задухи, розповідають в «Укренерго». Дефіцит може повернутися, і відтак ощадливе споживання буде надзвичайно важливим для того, щоб пройти цей період з якомога меншим дискомфортом для всіх нас, для всіх споживачів. Ми очікуємо, що протягом понеділка-п'ятниці навантаження на енергосистему буде найбільше. У цей тиждень варто потурбуватися і про своє здоров'я. Лікарі радять одягати легкі та вільні речі, пити більше води та не вживати алкоголь. Приймати прохолодний душ, скоротити перебування на вулиці з 10 до 16.00. І не забудьте подбати про своїх улюбленців. Завжди тримайте у вільному доступі чисту воду. А виходячи з дому, прихопіть питну для безпритульних тварин. Антоніна Чийко та Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.